Запустили фейерверк в актовій залі. Так батьки привітали дітей в садочку. А це дівчата святкували день народження та запустили ракету, яка впала і вибухнула. У Маріуполі й досі діє рішення міськради щодо заборони використання піротехніки. Та попри це, чимало містян полюблять пошуміти хоча б у новорічну ніч. Вважають, що знають, як зробити це безпечно. Бути акуратним, придержуватися розстояння, на яке потрібно стріляти, і у вас буде Новий рік отличний. Якщо був фейерверк, то це ж треба його як підзакопати, зажечь фітіль, при цьому не треба його направляти. Ну, только, естественно, воздух, все. Насколько я знаю, у нас вообще запрещены. Не покупаем и не пользуемся, потому что и детям, и глазки выбивают, и люди страдают. Сергій 20 років зустрічає Новий рік із фейерверками. Каже, це вже традиція. І чекає саме цього дня, аби зібратися з сім'єю і запалити небо. За часів мого дитинства були ось такі малесенькі, жовті. Я на 3 гривні таку штучку купляв. Дуже небезпечні є на кшталт таких. Метелики, вони ще крутяться і підлітають до гори. Треба знати, як їх ставити. Та не завжди чоловік знав, як правильно поводитися із піротехнікою. Одного разу була така коробка велика, як ви бачите тут. І ми з родиною запалили, не в ту сторону поставили. Ви не уявляєте, як нам було весело. Всі розбігалися скрізь. І в мене летіли, і в тата летіли, і всіх летіли ці ракети. Після цього випадку чоловік купує салюти тільки в спеціалізованих магазинах. З піротехніки треба новий шепотом розговорити. Олег займається піротехнікою більше 20 років. Розповідає, продавець зобов'язаний мати відповідні сертифікати якості. Спеціалізовані магазини отримують ліцензію на це, для того, щоб торгувати продукцією. І несе відповідальність. Піротехніку треба завжди возити правильно. Бачите, вверх. От як стекло возять, є спеціальні значки, точно так же є і на піротехніці. Рятувальники ж нагадують, фейерверки – не іграшки, тому дітям їх запалювати заборонено. Заборонено використовувати піротехнічні вироби вдома, на балконах або лоджіях. Треба запускати піротехніку тільки на вулиці, подалі від будівель. Не запускайте піротехнічні вироби з рук, окрім хлопок. Найпоширеніший випадок – неправильно встановлений салют. У цьому разі він може перекинутися та травмувати людей навколо. Адже в момент вибуху температура заряду близько 3000 градусів за Цельсієм. Якщо він влучить у тіло, проб'є наскрізь. Тому експерти радять в жодному разі не купувати петарди та фейерверки на стихійних ринках і уважно читати інструкцію. Дар'я Мельник, Валентина Чурікова, Євген Бачив. Інформаційна програма «Дзеркало».